Ракетні обстріли Миколаївщини. Кілька громад постраждали через падіння уламків російських снарядів. Ринок нерухомості в Миколаєві. Які тенденції спостерігаються у прифронтовому регіоні? Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, в день 12 жовтня о 12:30 російські військові завдали ракетного удару по відкритій території за межами Миколаєва. Поранених немає. 12 жовтня о 12:45 та 13 жовтня о 5:30 зафіксовано артилерійські обстріли населених пунктів Куцрубської громади. Поранених немає. Також вчора, 12 жовтня о 17:46, 23:00 та сьогодні вранці о 5:32 армія Російської Федерації завдавала артилерійських ударів по Очакову та його акваторії без поранених. 13 жовтня о півночі внаслідок падіння уламків російської ракети в населеному пункті Привільненської громади пошкоджені приватні будинки, поранених немає. Вчора, 12 жовтня о 21:12 внаслідок ракетної атаки на території Вознесенського району зайнялась трава на присадибній ділянці, також без поранених. Галина разом з дівчиною, якою опікується, винаймає двокімнатну квартиру в Миколаєві з грудня 2022-го, оскільки їх рідна Киселівка перебувала на лінії фронту, до цього жили в інтернаті. Каже, квартиру винайняла у знайомого. Нині сплачує тільки за комунальні послуги. Влітку у нас небагато десь. Ну, у нас бойлер, от, що працює круглосуточно. От, газ, ну, десь 700. 600, отак. От. А взимку, звісно, плюс 1000, це точно, бо двокімнатна квартира, то гріємось. До того, як отримали допомогу від знайомого, намагалися шукати житло самотужки. Були різні ціни, 10, 8 тисяч, 6, а куди нам ми не потягнули би. Директорка одного з миколаївських агентств нерухомості Тетяна Андрійчук відмічає зростання цін подекуди вдвічі і більше на оренду та купівлю житла в порівнянні з літом початком осені 2022-го. Якщо влітку можна було однокомнатну зняти за 1500 гривень, то вже листопад, грудень, січень однокімнатні квартири вже здавалися 4-5 тисяч, двокімнатні 6-7-8 тисяч. І от зараз так і тримаються ці ціни. Купляють в основному одно-двохкомнатні квартири. Ну, такий порядок цін 20-30 тисяч доларів. Ми це називаємо середній чек. Оренда по пользуються попитом найчастіше це переселенці з Херсону. Херсонська область, люди їдуть і вже тут працевлаштувалися. Часто запитують поліцейські і сім'ї військових. Також відмічає зростання попиту на приватні будинки. Мабуть, це пов'язано з військовими діями. Люди думають про світло, про генератори, про свою скважину. Якщо я бачила в мирний час, що в рік купляли, ну, через наше агентство нерухомості, 10 там угод на купівлю приватного будинку, а тут я за літо, ми провели, мабуть, 20 угод. Але восени динаміка купівлі-продажу житла спала. Влітку було більш угод, чим в вересні, ну, в нашому агенції. Це незрозуміло для мене, тому що в нас завжди вересень і жовтень в мирні часи були більш активніші на купівлю-продаж. Наприклад, там в серпні було 10 угод, а в вересні 2 угоди. Голова обласного відділення спілки економістів Олексій Мірошніченко каже, на ринок нерухомості впливає економічна ситуація та відстань до фронту. Серйозні військові успіхи, тобто це на економіку впливає тим, що відбувається стабілізація економічних процесів, відповідно ті ціни, які різко впали, вони потихеньку відновлюються. Зараз фактично ринок, він не є в такому критичному стані, як знаходився рік тому, бо це просто шоковий стан, коли відбувається наступ агресора, і ніхто не знає, що відбудеться далі. Хоча й попит знизився через міграцію, пропозиція залишається приблизно тією ж самою. За місяць до повномасштабної війни, в січні 2022-го, орендна плата за однокімнатну квартиру в середньому становила 3303 гривні. У вересні 2023-го вона коливалась на рівні 3501 гривні, повідомила начальниця відділу реєстрації та ведення даних Головного управління статистики в Миколаївській області Віра Цимбал.
Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Через кілька годин люди, які зібрались у дворі, зможуть користуватись газом. В цій п'ятиповерхівці його не було з липня 2022 року. Мешканці будинку спостерігають за роботою слюсарів. Ті готують вузол до введення в експлуатацію. В роботі використовують інструменти, які зроблені власноруч. Этот инструмент сделан из гильзы, приспособа для того, чтобы вырубать прокладку под шкафы управления именно на кол. И сами придумали, сами сделали, работает, прекрасно работает. Пані Ніна демонструє місце влучання, після чого довелось користуватись альтернативними джерелами палива. Жінка говорить, що потроху в будинок повертається життя. Ну, зараз багатенько вже вернулося. Є багатенько і не вертаються ще. От мої діти ще сидять. Води немає, газу щоб. В Миколаївській філії газомереж про обстріляне село говорять наступне. Було виконано ремонт шафи, заміну газопроводу, встановлено вимикаючі пристрої на під'їздах. Ми вже навчені гірким досвідом, тому розуміємо, що війна ще триває. І для зручності і мешканців, і для швидкості відновлення газопостачання проведено ряд заходів з енергоефективності для наших співробітників і для мешканців будинку. 18 кілометрів газопроводу середнього тиску та майже 30 високого замінено в цьому населеному пункті, додає Ірина. Заживлюються будинки в залежності від наявності в них людей. Первомайське опинилось на лінії вогню з перших днів повномасштабного вторгнення. На зараз в цьому будинку проживає близько 50 людей. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. До початку повномасштабного вторгнення цей дошкільний заклад приймав щоденно близько сотні дітлахів. Але після 24 лютого все змінилося. Цей кабінет, мій кабінет, кабінет логопедичної допомоги, кожного дня приймав більше десятка дітей. Катерина Якушевська в дошкільному закладі працює майже 4 роки. Розповідає, останнє заняття в своєму кабінеті напередодні повномасштабної війни пам'ятатиме завжди. Ото як воно залишилося з 23-го числа, так воно, ви знаєте, я щось не хочу поки знімати, бо це для мене, знаєте, як заходиш, значить все буде добре, значить діти повернуться сюди. Моя група, це на той час були дітки старшого дошкільного віку. Це були індивідуальні заняття. Ну, кожна дитина приходить на свій час, заберемо з кабінету, вони тут працюють. І це була постановка сонора Р у хлопчика 6 років. Весь час Катерина з родиною залишалася в місті. Говорить, з дітьми продовжувала працювати. Місяць як пройшов від початку вторгнення, якось ми намагалися, я ще з батьками, особливо які залишилися тут в Миколаєві, там є в нас і мама з двома хлопчиками до нас водила, ми намагалися, але оці постійні тривоги, оце постійно десь, особливо в нашому районі, і діти це все чули, і ну, батьки кажуть, ну не налаштовані вони на заняття. Коли вже от минулого літа стало вже трішечки, так, батьки почали потрішку повертатися з дітками, от приходили до до лікарні, до мене, ми спілкувались. Вони приходять, ви знаєте, не тільки за логопедичною допомогою, не тільки за якимись рекомендаціями, а саме ще можуть чисто по-людськи поспілкуватися. На жаль, сьогодні дошкільний заклад не приймає дітей, оскільки через потрапляння ворожої ракети у листопаді минулого року дошкільний заклад зазнав великих руйнувань і пошкоджень. Майже рік Катерина працює в реабілітаційному відділенні міської лікарні логопедом-дефектологом. Допомагає постраждалим внаслідок бойових дій військовослужбовцям, говорить жінка. Почала я працювати наприкінці літа минулого року. Мене запросила медсестра цього відділення. Каже, що ситуація критична, персонал виїжджає. Якщо не буде ще, скажімо так, людини, яка буде допомагати у відновленні мовлення, то це реабілітаційне відділення можуть закрити. Військових дуже багато. Контузії різного ступеня тяжкості. Люди не те, що не могли вимовити слово. Деякі з них не могли навіть процеси жування, ковтання були порушені. А особливо це стосується молодих людей, молодих чоловіків 20-30 років. Для них це особливо гостро стоїть проблема, коли вони не можуть спілкуватися, коли вони не можуть висловити свої думки.
Я пам'ятаю свого першого пацієнта, скажу тільки, Олександр, хлопець 23 роки, коли я побачила його в супермаркеті, я описувала цю історію, і він підійшов, ви пам'ятаєте мене? Мені було соромно, я не згадала відразу його ім'я, але ви казали, що все буде добре. Вибачте, ви дивитесь, як я розмовляю, так? Ну, тобто він звернувся саме з заікуванням. І він дуже соромився своїх друзів по палаті, що він, ну, якось йому, я говорю, добре, будемо ходити до мого кабінету. Тобто там він виходив на вулицю, я бачила, як він брав дзеркальце і займався. Саме цю історію Катерина і описала та відправила на конкурс на прохання методиста дошкільного закладу. Я не думала, що це буде саме якийсь конкурс або якась премія. Якраз я була в відпустці, такий було стан не дуже, ще й прихворіла. І, знаєте, був такий настрій, скажімо так. І ця історія пішла, ну, просто, як, знаєте, від душі. Розказала все, що було на душі, що мені хотілося, за що мені було страшно, про що я мрію. І я передала цю історію. Після цього пройшло десь 2 місяці, і ось подзвонили. Таке неочікуване, але дуже приємне повідомлення. Національній премії Global Teacher Prize Ukraine 2023 Катерина стала лауреаткою в номінації «Вибір серцем». Про це повідомили на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Єлизавета Кротик, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.